новини на першому діловому. Студії Юлія Кохан. Вітаю вас. В Україні почалася виборча кампанія у 5 проблемних округах. Йдеться про ті, що в Обухові Київської області, Первомайську Миколаївської, у Черкасах, у Канаві та у Шевченківському районі міста Києва. Обиратимуть депутатів Верховної Ради, нагадаю, в жовтні торік Центральна виборча комісія визнала, що не може встановити результати волевиявлення у цих округах. Повторне голосування призначили на 15 грудня, а парламент виділив ЦВК 48 мільйонів гривень на перевибори. Українці стали активно вкладати у гривні, про це звітують у Нацбанку. За статистикою НБУ, приріст депозитів за 10 місяців цього року – 60 мільярдів гривень. Із них 55 мільярдів у національній валюті, лише 5 – в іноземній. Разом з тим змінилася тривалість вкладів. Якщо рік тому найпопулярнішими були депозити терміном на 3 місяці, тепер українці довіряють свої заощадження банкам на півроку та більше. Якщо, наприклад, беремо за базу на початку року 3 місяці, то процентна ставка по цим депозитам впала на 4,77%. Якщо беремо для порівняння, наприклад, 6 місяців, яка основна зараз база по депозитним вкладам, то ставка впала з початку року на 2,90, майже на 3%. Асоціація з ЄС вже за перший рік додасть українському експорту близько 10 мільярдів доларів, кажуть у Брюсселі. Але покладе край торговельній співпраці Києва та Митного Союзу, попереджають у Москві. Останні заяви російських та європейських посадовців зібрали наші журналісти. Росію не влаштовує формат 3+1. Якщо Україна підпише асоціацію з ЄС, співпраці з Митним Союзом у Києва не буде, попередив російський прем'єр Дмитро Медведєв українського колегу Миколу Азарова. Тим часом європейські дипломати щосили спонукають українську владу не збавляти євроінтеграційних обертів. Якщо угода про асоціацію з Україною буде підписана, то це дозволить залучити в країну більше інвестицій, що сприятиме розвитку та економічному зростанню. А це, у свою чергу, може бути позитивом для російського бізнесу, який співпрацюватиме з Україною. В угоді немає нічого такого, що перешкоджало б нормальним економічним відносинам між Україною і Російською Федерацією. Такої думки тримається і посол Польщі. Переконує, торговельні відносини з Росією його країни після вступу в ЄС навпаки пожвавились. Наприклад, експорт Польщі за цей час з 1 мільярда доларів зріс до 9 мільярдів доларів. В часі, коли ми були членами Європейського Союзу, маю на увазі експорт до Росії. Втім, Брюсселі надалі вимагає від Києва покласти край вибірковому правосуддю. Місію Кокса Квасневського, яка опікується справою колишньої прем'єрки, продовжили ще на місяць. Єврокомісар із питань розширення та політики сусідства Штефан Фюла очікує, що Юлію Тимошенко направлять на лікування до Німеччини ще до Вільнюського саміту у листопаді. Загалом же у Європарламенті задоволені прогресом у справі Юлії Тимошенко. Однак дипломати закликають українську владу владнати незавершені проблеми. Підписання угоди про асоціацію неможливо без звільнення Юлії Тимошенко. І якщо хтось в Україні цього не зрозумів, це не вина європейських дипломатів. Вже за тиждень ЄС дасть оцінку підготовки України до асоціації. 21 жовтня це питання розгляне Рада Євросоюзу. Імпорт газу в Україну у вересні збільшився на 41% до 4 мільярдів 300 мільйонів кубічних метрів, повідомили в Укртрансгазі. Водночас загалом за 9 місяців року, порівняно з цим періодом торік, імпорт зменшився на 19,8%. З початку 2013 року у газотранспортну систему України з Росії надійшло 19 мільярдів 700 мільйонів кубічних метрів блакитного палива, що на 20% менше показників аналогічного періоду 2012 року. Разом з тим, Україна у вересні збільшила транзит газу до країн Західної Європи на 23% або на 1,5 мільярди кубічних метрів до 7 мільярдів 916 мільйонів. Одеський нафтопереробний завод майже відновив планову роботу. Столична влада шукає кредиторів для будівництва 4-ї гілки метро, а Міністерство внутрішніх справ купує нові машини для обласних відомств. Детальніше про це далі. Одеський нафтопереробний завод збільшив обсяги роботи втричі. З вересня підприємство переробило майже 60 тисяч тонн нафти. Про це повідомляють місцеві облдержадміністрації. І додають, у найближчі кілька місяців завод запрацює у повному обсязі та перероблятиме до 200 тисяч тонн чорного золота щомісяця. Нагадаємо, Одеський НПЗ не працював з 2010 року та відновив свою роботу минулого місяця.
Будівництво четвертої гілки метро в Києві фінансуватиме консорціум банків. Про це заявив заступник мера столиці Михайло Костюк. За його словами, зараз міська рада шукає кредиторів. Загалом вартість проєкту оцінюють у 2 мільярди 250 мільйонів доларів. Міністерство внутрішніх справ поповнило свій автопарк на 3 мільйони 600 тисяч гривень. Зокрема, нові машини отримують головні управління міністерства Чернівецької, Харківської та Вінницької областей. Нагадаємо, нещодавно центральний апарат МВС придбав службових авто майже на 11 мільйонів гривень. У Сполучених Штатах Америки так і не домовилися Сенат і Палата представників, вже вкотре не можуть погодити кошторис на наступний рік. Це блокує роботу всіх федеральних бюджетних установ штатів, що може призвести до дефолту вже 17 жовтня. Деталі в сюжеті. Білий Дім відмовився піднімати ліміт державного боргу. Саме з такою законодавчою ініціативою виступала Палата представників з надією на компроміс із Сенатом. Адже тільки так, на думку республіканців, можна врятувати ситуацію. Упродовж багатьох місяців я намагався пояснити, що дефолт – це погано. В жодному разі ми не маємо допустити цього. Принципова відмінність республіканської ініціативи – реформи охорони здоров'я, а саме – відтермінування оподаткування в галузі медичного обладнання, а також запровадження обов'язкового медичного страхування для чиновницького апарату президента Барака Обами. Такі кроки викликали жорстке обурення в Сенаті, який в більшості своїй складається з демократів. Давайте говорити відверто. Законопроект Палати представників не пройде в Сенаті. Така пропозиція – це просто спроба завадити досягненню компромісу, до якого Сенат такий близький сьогодні. Вже понад півмісяця в США не працюють федеральні бюджетні установи. Якщо не змінити ситуацію, криза може початися вже 17 жовтня. Індія вітає тих, хто вижив після шторму, спричиненого циклоном Файлін. Рятувальники евакуювали 86 туристів із Евересту. Жертв філіппінського землетрусу вже більше сотні. Про це далі в огляді. Члени екіпажу судна «Бінго», що опинився в морі в момент шторму, вижили. 17 китайських та один індонезійський моряк прибули в індійське місто Халдія. Цілу добу вони провели в маленькому рятівному човні серед океанських хвиль. Попри голод, спрагу та пробоїну в корпусі човна, моряки дісталися континентальних вод Індії, де їх врятувала служба берегової охорони. З найвищої точки планети евакуювали туристів. Напередодні 86 людей, серед яких 13 іноземних громадян, застрягли в таборі на Евересті на висоті понад 5 тисяч метрів. Причиною стали сильні снігопади. Негоду викликав циклон Файлін, від якого вже постраждали значні території сходу Індії. Кількість жертв землетрусу на Філіппінах зросла. На даний момент загиблими вважають 107 людей. Тіла 97 жертв знайшли в провінції Бохол. Ще 9 загинули в провінції Себо та на острові Сікіхор. Майже 300 людей поранені, ще як мінімум 10 зникли безвісти. Рятувальні операції тривають. На Сицилії запровадили надзвичайний стан, це через велику кількість нелегальних мігрантів, що пливуть на суднах до берегів Італії. Це дозволить місцевій владі виділити більше коштів на імміграційний контроль. Нещодавно біля острова Лампедуза прикордонники затримали понад 400 мігрантів. Центр утримання біженців на острові переповнений. Прикордонники залучають літаки-розвідники, вертольоти та безпілотники, аби відлякати нелегальних гостей. Більше ніж 400 британських військовослужбовців загинули на війні в Афганістані. Таку статистику повідомили у Міністерстві оборони Сполученого Королівства. Сьогодні у результаті збройних дій з бойовиками руху «Талібан» загинув ще один солдат. Патруль, учасником якого він був, потрапив під обстріл неподалік від адміністративного центру Лашкаргах. Від отриманих поранень чоловік помер на місці. На цьому в мене все. Продуктивного вам продовження робочого дня і хай вам щастить. Побачимось.